Звичайно, хотілося вийти в Лігу чемпіонів і готувалися до цього матчу. Десь прикрі помилки на початку матчу не дали нам показати свій футбол і показати нашу найкращу гру. Але Ліга Європи теж непоганий результат, враховуючи те, що перед початком Ліги чемпіонів ніхто в нас не вірив і на нас не розраховував. Я гадаю, що є, то є. Ну, звісно, що всім хотілося грати в Лігу чемпіонів, але на сьогоднішній момент був такий результат. Суперник скористався нашими помилками і переміг, тому будемо готуватися далі. Зараз всі думки на чемпіонат України, тому що не дуже складний період буде, матч за матчами мало часу, тому нема часу, так сказати, сумувати, щось думати, потрібно далі продовжувати, тому що все життя, все футбол, і ну, сьогодні Лейпциг грав по результату, вони грамотно зустрічали нас і пресингували, а так у центрі поля і грали на своїх сильних сторонах, тобто вони ждали помилки і, в принципі, вибігали в швидкі контратаки. Ми так пропустили 3 гола після своїх помилок, тобто там вони десь прес наступили і швидко вибіжали, забили гол. Тому ну, це, як сказати, у нас є проблеми і в плані травмованих гравців, тобто і Швед випав, Зубко випав, Фіма Канабля, у нього побалює, там є у нього проблеми, то трохи з цим важкувато було. Але це опит і треба рухатись далі. А вже ж дуже хотіли ми зіграти набагато краще, але буває таке. Можна закуску, а все все на фан. Це сам Росія.